Христос народився, славімо Його. Вперше за новим календарем відзначили Різдво Христове в храмі Успіння Пресвятої Богородиці. Богослужіння розпочалось о 9 ранку та тривало 2 години. Цьогоріч майже у всіх громадах служить різдвяну літургію, саме 25 грудня. Винятком стали лише 2 громади в області. Вони святкуватимуть за старим стилем. І вперше вся повнота Православної Церкви України звершує різдвяне богослужіння за новоюліанським стилем. Звичайно, що цю реформу ми розпочали ще минулого року. Рішення перейти до єдиної дати було загальноцерковним. На питання, як святкувати Різдво в воєнний час, владика Марк дає свою відповідь. Святкувати не тільки можна, а й потрібно, але зразу ж треба розуміти, що ми маємо на увазі під словом «святкувати». Це не гучні бенкети, не гучні якісь забави чи розваги. Це тиха молитва у храмі і можливість зібратися в родині, поспілкуватися, проявити один до одного знаки уваги, любові, милосердя. Це знову ж така можливість проявити милосердя до інших людей, які потребують нашого доброго слова, якогось приємного такого сюрпризу, підтримки, поради. Тому ось ми саме слово «святкувати» закладаємо саме це розуміння. Отож, в Успенському храмі, який цьогоріч прийшов до ПЦУ, святі отці не лише читали молитви, а й співали різдвяні пісні. До літургії доєднались як дорослі, так і діти. Владика Марк роздавав родинам солодощі, віряни причащалися. За новою датою вже вдруге святкує Різдво і Олена разом зі своєю родиною. Прийшла на богослужіння сюди, бо церква перейшла до ПЦУ. Я вважаю, що Різдво і повинно було святкувати перш ніж Новий рік, тому що люди тримали піст, як можна було святкувати Новий рік приймати нескромні страви, а потім вже святкувати Різдво. Я вважаю, що це вірна зміна на 25-й число. Вже зустрічала першу різдвяну зорю і кропивничанка Ольга. Розповідає, що готувала на святковий стіл. Сьогодні вже будуть м'ясні страви, а вчора були пісні страви, кутя була. Вареники з капустою, з сиром вареники були, картопля запечена, салат з капустою, все, компот. Раніше компот, а зараз по-другому називається воно, але зараз вже не пісні справи. Наша команда відправилась і до кафедрального собору Різдва Пресвятої Богородиці, аби дізнатися, чи відзначають свято там. Служба там не проходила. Коментар пізніше отримали телефоном. В нашій єпархії, як і у всій Українській православній церкві, Різдво святкується, якщо по новому стилю, то 7 січня. Тому сьогодні у храмах була літургія і святкували День пам'яті святителя Спиридона Тримінфунського. Ми впевнені в тому, що наші прихожани Української православної церкви, їх, я думаю, більшість в нашому місті та в області святкуватимуть разом зі своєю церквою 7 січня або 25 грудня за юліанським календарем. Я думаю, що наші храми будуть повні, як і завжди. Тобто для наших віруючих нічого не змінилося. Різдвяні літургії проходитимуть з 7 по 9 січня. Віряни так само будуть славити Христа та колядувати. Владика Марк наголошує, що дата святкування Різдва Христового не має розділяти народ на 2 табори. Звичайно, що ми так само і шануємо тих, хто лишився на старому календарі. Ми не робимо різниці між нашими вірянами. Не має бути ніякої ворожнечі між ними. Хтось має аргументи лишитися на старому календарі. Ми їх шануємо, але закликаємо тих, хто ще вагається, що добре дослідіть це питання не богословське, це питання не в якій даті святкувати Різдво Христове, бо воно є визначене, це 25 грудня, наприклад, якщо ми говоримо про Різдво Христове. Стоїть питання, який саме календар ми вважаємо точнішим. Якщо ми довіряємо науці, значить ми живемо за сучасним астрономічним календарем, і сьогодні в нас 25 грудня, значить ми святкуємо Різдво Христове.